звісно. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, вітаємо, матка! Честь Божа, сестра, вітаємо! Язловецький монастир знищений, але зрештою остаточно повертається до сестер непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Ще 17 березня Тернопільська обласна військова адміністрація передала в користування згромадженню сестер непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії частину будівлі колишнього непорочницького монастиря у Язлівці. 27 березня сестри непорочниці отримали документи на ще одну частину зруйнованого монастиря, де за радянської влади було розміщене фтизіопульмонологічне відділення лікарні. Сам монастирський комплекс у Язлівці рішенням Кабміну отримав статус історичної пам'ятки національного значення. Відтепер перед сестрами стоїть велике завдання повернути цілісність та попередню красу монастиря. Це день, який увійде в історію Язловця, згромадження сестер непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії та всієї Римсько-католицької церкви в Україні, підкреслила сестра Тетяна Чоп, настоятелька монастиря. На офіційну зустріч передання будівлі монастиря сестрам прибув львівський митрополит-архієпископ М'ячеслав Мокшицький разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою, представниками державної влади та місцевого самоврядування. Був також присутній генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Славомір Місяк. Хай усі приміщення цієї культурної пам'ятки національного значення служать для добра людей та Божої слави, зазначив у своєму слові заступник очільника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устинко під час офіційного передання документів сестрам непорочного зачаття у Язлівці. Божу справедливість, що Господь зупинив ворога, нам дав винагороду за це все страждання, яке сьогодні досвідчуємо зі сторони Російської Федерації. Боже, Отці наші великі милосердні, Господи, життя і миру, Отче всіх людей, Ти бажаєш миру, а не страждання. Засуди війну і здолай гордини насильників. Бог всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ми сьогодні зібралися на урочистій історичній події для цього монастиря, для життя нашої Римо-католицької церкви і для місцевості тут в Язлівці. Хочемо подякувати Господу за цю його велику доброту, який він передав нашим сусідам. Ми сьогодні дуже цінуємо кожного, хто стоїть поруч з нами, хто допомагає нам у цій боротьбі, хто підтримує наші родини, родини наших воїнів, які боронять наш край, нашу країну, родини тих, хто змушений був залишити свою домівку і знайшов прихисток тут, поки не маючи змоги повернутися до себе. Ми тут дуже дивуємо, і це засвідчує те, що весь цивілізований світ, все людство цивілізоване, підтримує Україну. Історичних пам'яток для того, щоб і з одного боку церква, з іншого боку, можливо, українці, які не належать до волі греко-католицької церкви, могли цим користуватися як історичною пам'яткою, але вона не втрачала своєї релігійної сутності. Відіть, хто. Так, так, дуже дякую. Дуже дякую. І погоджуємо. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Важку працю, ми знаємо, що це все, що було звершене, це є. Ну, ми це рахуємо як чудо, так що це не єдине. Тому дякуємо, що він став учасником цього чуда. Запал, що ви завжди мотивуєте і одних, і других. І це, думаю, що є для нас також великим даром. І дуже важко заслугою, що сьогодні можемо бути на цій урочистості. Віка, Вікторія. Віка теж знімає, так? Імені нашої генеральної, яка недавно тут була, за той труд, як вже тут було сказано, і Богу дякуємо. Я тільки, знаєте, хочеться сказати багато і не хочу вас затримувати, але, як би це сказати коротко,
Як мати Марцеліна тут починала, то один священик сказав, бракує мені ще такого знаку від Бога, що такі труднощі, перешкоди. І потім вони так почалися одна по одній. І він каже, о, це видно, що це Божа справа. Людей є, і ще й діти. Ось 8 вечором всі діти приходять до неї, коротка молитва, і всі комурки, телефони залишають в кімнаті, і ранком після школи забирають. Так. Запрошуємо на обід. Ще добре. Будемо сходити. Бабця Бала. Звідки бабця? Сіверськ. З Донбасу, так. Сіверськ. Бабця Бала. Сай сына своего.